Є знижки до Дня Незалежності на Естезифін. 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софткапс. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Сьогодні, друзі, відзначається в Україні День Пасічника. Це не просто день, це свято, по-іншому не скажеш, і воно існує майже 30 років. За цей час українські бджолярі переживали різні періоди, м'яко кажучи, і один із найскладніших розпочався з початку повномасштабної війни. Детальніше про ситуацію із медом в Україні, ну і про те, які ціни цього року на ринку, розкаже наш журналіст Олександр Ковальов. Він з нами на прямому включенні. Сань, що тобі вдалося дізнатися про медовість України? Привіт, колего. Ну, от скажу, що перш за все місце, яке де я зараз, ну от воно не просте для всіх пасічників і галузі бджільництва в Україні загалом. Я перебуваю біля інституту, біля Національного інституту бджільництва. І от щороку тут пасічники з усієї України ярмаркують. Збираються з різних куточків, обговорюють останні тенденції, обговорюють ціни, обговорюють те, що тут відбувається. І от середини минулого тижня тут ярмаркують, і от це все дійсно вже закінчується, вже сьогодні останній день, і от тут ще можна побачити вже останні ядки з медом. І от, власне, про все, що тут говорили, про те, які тенденції, ціни, яка ситуація з галузю, от дізнаюся не просто у пасічника. І поговорю не просто з пасічником, а з почесним пасічником України, на секундочку, і старшим науковим співробітником Національного інституту бджільництва. Федір Іванович, біля мене. Доброго ранку вам. Добрий ранок вам. Власне, я знаю, що ви не просто почесний пасічник, а ви ще більше 40 років в цій сфері. Ну, от з чого починали взагалі? Так довго займатися однією справою, ну, це треба дуже любити, як здається мені. Ну, як ви розказуєте, така ситуація, що воно привите з дитинства. У діда, у прадіда були вулики. І так же по цій династії пішов вчитися в технікум. Потім кінчив академію по фаху бджільництва і майже 35 років працюю в інституті бджільництва. Ну, основоположник, засновник нашого цього українського інституту. Федір Іванович, ну от сьогодні свято, так, будуть вітати одне одного, згадувати пасічників, особливо пасічників, які зараз захищають нашу країну, це титани, це люди, які, на жаль, от відмовилися від своєї, вимушено відмовилися від своєї, так, сфери, справи, яку дуже люблять. На жаль, от з 22-го року почався, як уже от говорили наші ведучі, один із найскладніших періодів для українського бджільництва. І от, приміром, на початку 22-го року, коли ну, знімав один із перших репортажів на своїй рідній Конотопщині, на власні очі побачив одну із пасік, яка, здавалося, мирно стояла десь на околиці, але ну, була зруйнована вщент. Невідомо для чого, невідомо чому, без причин. Але це лише крихта, насправді, в цій всій величезній ситуація, яка зараз складається, от скільки Україна вже втратила внаслідок війни, наскільки це ну складно для галузі загалом? Дуже війна дуже пошкодила галузі бджільництва. Багато хлопців пішли воювати, пасіки остались без нагляду. Отак і пішло, як ви розказуєте, Сумщина, тут же само під Київщину, мого друга в Бородянці, проїхали рашисти танками по пасіці, уніштожили повністю. Ну, це, і так же само, догляду зараз немає за бджолами, трошки то жінки переходять, у нас є такі ситуації. Так, до речі, от скажу, що жінок тут от вранці ми вже бачили продавчинь, так, але більш багато з них і займаються безпосередньо включенням в процес збору меду. Да. Ну, що можна сказати, все-таки галузь бджільництва і жінка, і чоловік може працювати. Ну, без чоловіка з такої більш сили, то
щоб краще цієї війни не було, а працювали на мирній ниві, на бджільництві хлопці. Я почитав статистику, так от різні експерти кажуть, що Україна втратила близько 25% медоносних територій і бджолиних роїв. Ну, от така невтішна статистика станом на зараз. А яка ситуація зі збором меду цього року? Чи достатньо ось вже станом на зараз буде меду для України хоча б? І про експорт також поговоримо. Да. Всіх глядачів, хто там слухає нас з вами, Україна забезпечена буде медом, є. І так же само і експорт буде. Меду цей рік трошки ситуація повлияла на все ці воєнні дії. Дуже погана ситуація у нас з соняшником по областях. Де є, де немає. Дуже хорошо цей рік було збором з акації, з липи, різнотрав'я, зменшення тенденцій, все влияння цієї ж війни. Але з медом ми будемо. Експортують теж мед у нас за границю. Український мед, основний експорт – це Європа, наскільки я знаю, так. Доїжджає український мед і до США, наприклад, так, і до Японії. Щодо цін цьогорічних, от важливе питання, так, дорожчає чи не дорожчає мед у зв'язку з такою непростою ситуацією? І скільки зараз, наприклад, літр меду коштує у столиці? Дивіться, саме перша ситуація, так як і прошлий рік, ціни в нас, які вищі сорти, там акація, липа, в порядку, я ринкові ціни говорю, літр меду коштує від 200 до 300 гривень в середньому. Ті меди до 200 гривень, а оптова ціна меду трошки не задовольняє населення, десь в порядку до 45, 47, 43 гривні за кілограм. Хотілося б, щоб воно було вище. Федір Іванович, дякую за детальну розповідь. Власне, декілька слів для всіх колег-пасічників, які зараз вас дивляться. Що б хотіли побажати передати всім? Всім вітання з Днем пасічника сьогодні. І професіоналів, і любителів. Перемога буде за нами. І всім здоров'я і миру. І дуже хороших медозборів. Дякую вам дуже. Федір Притула, власне, почесний пасічник України, розказав про ситуацію з медом цьогорічну. Друзі, якщо у вас є можливість, якщо ви любите мед, підтримуйте пасічників, купуйте український мед. І просто в цьому році, як і в попередній, обрати можна будь-що, на будь-який смак. От навіть на таких от ярмарках в останні дні можна знайти просто якісь неймовірні речі, неймовірно смачні. От залишаюся тут ще на якийсь час пробувати, смакувати. Обирати мед на цілий рік собі вперед на запас. Колеги. Спасибі, Олександр Ковальов, тільки що з медовою темою. Дійсно, це стратегічний, я б сказав, український продукт, як такий мед. І більше того, мої знайомі пасічники розказують, що український мед настільки якісний, що, наприклад, настільки прискіпливі німці, вони приїздять в Україну, перевіряють якість, екологічність меду і закуповують його в промислових масштабах і везуть до себе в Німеччину. Тому пасічники України. Респект. Спасибі, Олександр Ковалєв. До наступного включення. Дякую.